Усім привіт! Мене звати Дарина. Вітаю вас на своєму творчому каналі. І нарешті до нас потихеньку приходить весна. Хоча погода за вікном ще не дуже весняна, проте сьогодні вийшло сонечко, і я вирішила записати для вас відео, що стосується створення pdf майстер-класів. Я не вважаю свій досвід достатнім для того, щоб вчити людей саме створенню майстер-класів, адже я. Знаю лише такі основи, і сьогодні хочу з вами поділитися таким своїм невеличким, проте, на мою думку, дійсно продуктивним, дійсно важливим досвідом. Адже деякі люди не знають, з чого почати, проте дуже хочу створювати свої майстер-класи. І я сподіваюся, що це відео можливо. Когось надихне, почати створювати свої майстер-класи. адже це дуже цікаво, не дивлячись на те, що це дуже кропітлива робота, це важко, це значно довго, якщо так можна сказати, але це дуже цікаво. І... Це є одним із способів заробітку на своєму хобі. Так, ви можете в'язати на замовлення, або ж ви можете в'язати просто у подарунок чи для себе. Але також ви можете паралельно створювати свої pdf майстер класи і продавати їх навіть за кордон. Це дуже така е, цікава тема, тому що. Звісно, за кордоном більше, більший попит на майстер-класи, ніж у нас в Україні. Це я кажу з особистого досвіду, тому що на початку я створювала майстер-класи українською, але як такого попиту, ну, скажімо так, не було. Тим більше, я не являюсь популярним майстром автором. Іграшок чи і будь-яких інших в'язаних виробів. Тому в мене, в принципі, ніхто не купував з українців майстер-класи. Проте, в мене купували майстер-класи люди з інших країн. І сьогодні, в цьому відео, я хочу поділитися з вами своїм досвідом, створення майстер-класів досвідом. Продажу цих майстер-класів і все-таки розповісти, наскільки це вигідно, прибутково, і наскільки це взагалі цікаво та енергозатратно можливо. Проте в цьому є якби свій такий дуже цікавий і позитивний, на мою думку, досвід. Тому давайте розпочнемо. І так, для початку нам необхідно розібратись, який же майстер-клас ми хочемо створити. Тобто, в якому саме він буде форматі. Це може бути або звичайний PDF-файл з описом, з фото, і... і все, в принципі, так. Або ж це може бути відео-майстер-клас. Я не спеціалізуюся, скажімо так, на відео майстер класах я ніколи їх... Не створювала в такому належному дійсно форматі, зрозумілому, адже це ще важче. Тому сьогодні ми будемо розбирати саме майстер-класи у вигляді PDF-файлу зі звичайним фото процесу та описом до кожного фото. Щодо програми, яку я використовую для створення pdf майстер класів це, звісно ж, Canva. Це дуже зручна програма. Я оформила навіть про підписку, тому що я дуже часто використовую цю програму. Навіть у навчанні весь мій канал оформлений за допомогою Канви. Ось ці всі мої іконки до відео, заставочки. Це все я робила в Канві, тому що там дуже багато шаблонів. Взагалі за весь час мого в'язання. Я створила всього три майстер-класи у форматі PDF, І першим майстер-класом є бджілка Бесті. Вона мені дуже подобається. Ось, до речі, вона в мене в руках. Вона така мила, така маленька, і в неї навіть є рожки, є жало. Тобто вона дійсно така прикольна вийшла. І я чомусь вирішила на перший раз в'язати саме її. Другим моїм майстер-класом став ось такий shiny донат. Це такий пончик. Чому він shiny, тому що в нього тут є такий бісер, і воно так гарнесенько переливається, дуже яскраво виглядає. Взагалі, я думала, що найбільший попит буде саме на цей пончик. Я не знаю, чому мені так от здавалося, але я прям була впевнена, що всі захочуть собі такий зв'язати. Проте, ну, як би, як склалось, так склалось. Цей пончик набрав не дуже великий попит. Проте я не засмучена, тому що я використовую тепер цей пончик як подушечку для голочок, для всяких булавочок. І бачите, ось тут навіть є такі синенькі булавочки, і вони ще більшого такого. Ефекту посипки ось цієї солодкої додають. Тому мені подобається цей пончик, ось, подивіться, так виглядає охайна робота, і я задоволена, проте ну, людям якось не зайшло. Ну, і останнім моїм майстер-класом був майстер-клас на Барі з фільму Хмарно з фрикадельками, якось так. І ось. Ось він Дивіться, яка миленька полуничка. Взагалі, теж в захваті. І знаєте, це був мій такий перший досвід у в'язанні по. Персонажем з мультфільму, тому що я в'язала по фото, і мені здається, що максимально схоже вийшло. Не дивлячись на те, що тут, звісно, є якісь свої певні недоліки, так. Навіть просто подивіться на його рот, мені він не дуже подобається. Проте цей майстер-клас я створила в травні майже рік тому, 10 місяців тому, може навіть трошки менше. І, ну, як на мене, то це дійсно достойна робота. І саме на цей майстер-клас є найбільший попит. Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі почати створювати свій майстер-клас. Ми вже розібрались, де можна створити сам pdf файл Проте нам потрібно створити виріб. Потрібно записати покроково, як ми його в'яжемо. і... Фотографувати весь процес. Це займає дуже багато часу, проте це дуже цікаво. Вам приходить в голову ідея, я думаю, ви розумієте, про що я. І ви записуєте, точніше, записуєте і замальовуєте, обов'язково замальовуєте те, що вам прийшло в голову. Я всі свої вироби в'яжу по тому, що мені приходить в голову по ескізу. Тому що я можу чи там забути так, що мені там прийшло в голову, або ж якісь такі деталі маленькі. Це все, звісно, забувається з часом і тому краще замалювати, адже можливо, ви не обов'язково сьогодні дов'яжете там ваш виріб, так? Чому більшість дизайнерів перед тим, як створювати одяг, вони малюють саме ескізи. Тому що так легше. Ви бачите, що вам необхідно там зробити, що вам необхідно зв'язати, що має вийти в результаті. І ви притримуєте саме свого такого ескізу. Ви собі намалювали ескіз, ви вже бачите, що у вас має вийти. Підбирайте кольори, дивитеся. Максимально підходящі поєднання кольорів, тому що це теж впливає на реакцію покупця, так якому будете пропонувати цей майстер-клас. Тобто кольори повинні бути і не надто такими, знаєте, неоновими, тому що, уявіть, ви купуєте майстер-клас, так, ви собі в'яжете, і ви бачите такий яскравий неоновий колір Звісно, якщо це. А, стосується саме тематики виробу, так то це ще нормально. Але якщо ви в'яжете чи то знову ж таки якусь бджілку, і ви захотіли її зробити такого прям яскраво-яскраво-жовтого такого кислотного кольору, то це не підходить. Так, краще не робити, тому що людині буде важко сприймати фотографії у вашому майстер-класі. Це дуже впливає на зір. Яскраві кольори дуже подразнюють, збуджують зоровий аналізатор, і це впливає на подальшу роботу. Тобто людина не зможе дуже довго, безперервно в'язати, дивлячись на такі фотографії. Хтось подумає, що я перебільшую, але ні, це не так. Після того, як ми підібрали якісь такі нейтральні кольори, нам необхідно приступити до в'язання самого виробу. І це, напевно, найважча частина, тому що ви починаєте в'язати, і паралельно вам необхідно обов'язково записувати кожен ваш крок, саме записувати. Фотографувати це таке, про це трішки пізніше поговоримо, але ви повинні записувати кожен ваш крок, тому що людина дивиться це як інструкція, так по в'язанню, і а, людині потрібно розуміти, що саме ви зробили, навіть якщо ви міняєте колір. Нитки, ви обов'язково це вказуєте. так? Міняємо колір нитки на такий то на рожевий. Наприклад, людина розуміє, ага, потрібно поміняти. Якщо є необхідність, ви можете розписати, як саме це зробити. Проте а, я не розписую. Мій майстер-клас розрахований на людей, які вже володіють такими базовими навичками. І тому, якщо у вас є бажання, ви розписуєте, можете навіть пофотографувати, яким саме чином ви це робите. Але писати, скажімо так, заміну кольору, це вже по бажанню. Звісно, потрібно писати також те, що ви, наприклад, пришиваєте, чи те, що ви. Ув'язуєте в сам виріб. Це можуть бути ніжки, ручки, лапки, будь-що хвіст. Так? Тому що в деякі іграшки якби вони в'яжуться суцільно. І ніжки, ручки в'язуються у виріб. І це треба обов'язково вказувати. І не забувайте писати. Між яким рядом ви там, чи пришиваєте деталь, чи вставляєте очі, чи мордочку вишиваєте, як ви робите ось ці утяжки. Тобто це все обов'язково потрібно пояснювати саме у письмовому форматі. Звісно, якщо будуть фото ще й до цього процесу, це буде ще краще. Тому що чим більше фото, в принципі, тим краще. Хоча я. Людина, яка ну не любить, знаєте, покроково прям кожну фотографію дивитись: о, ми зв'язали перший ряд, о, ми зв'язали другий, тепер в'яжемо третій. Ну тобто, я люблю менше фотографій, більше слів, мені так зрозуміліше. І... Особисто я теж так фотографувала. Наприклад, я зв'язала якусь чи одну п'яту виробу, я вставила фотографію, як це наразі виглядає. Потім ще вже дві п'ятих пров'язала і знову вставила фото. Тобто, ну, це от, як вам подобається більше, так, в принципі, варто робити. Ну, ви, дизайнер, ви сам вирішуєте, як вам краще оформлювати. Любите ви більше фото, чи менше. Звісно, такі ем, складні процеси, чи то ви робите якийсь такий цікавий перехід до іншої деталі, виробу, е, чи щось подібне, то е, на цьому потрібно акцентувати увагу саме у форматі фото, щоб людина не лише. Прочитала, а ще й візуально зрозуміла, як воно має виглядати, і, взагалі, як це треба робити. Є деякі майстер-класи, де просто, от навіть фото немає, так, є лише опис, то це не дуже зручно. Це залежить від складності виробу, але я по собі знаю, що це не завжди. Якби не завжди виріб виходить таким, як він показаний на картинці, через те, що щось десь наплуталось, щось десь незрозуміло, і, ну, краще також показати на фото, як ви саме цей процес зробили. Щодо якості фото, то я думаю, тут очевидно, що усі фотографії повинні бути не те, щоб пречудової суперської якості. Вони просто повинні бути хоча б. Чіткими, так? щоб не було якоїсь там розмитості, зернистості, щоб було природне освітлення, щоб було менше ось цих тіней, так? тому що це не дуже зручно. Людина, яка в'яже, вона хоче розслабитись, пов'язати спокійно. А коли от вона не розуміє так, що у вас там на фото показано, вона просто вже починає думати, Боже, на що я купила цей майстер-клас, віддайте мені за нього гроші. От, тому, звісно, потрібно, щоб були у вас якісні фотографії. Це теж дуже впливає. Е, в принципі, на все це впливає і на роботу, і на емоційний стан покупця. Тому що якщо клієнту, покупцю не сподобався ваш майстер-клас, так просто незручно навіть в'язати. Я вже не кажу там про красу, так, просто дійсно ну, ти не розумієш, що там намальовано чи написано, деякі підбирають ще такий шрифт ну, складний і незрозумілий, то Людина просто до вас більше не прийде. Вона не захоче купувати ваш майстер-клас, наступний, чи якийсь там попередній, тому що ну, от, в неї вже склалось певне враження про вашу роботу. Тепер уявімо, що в нас вже є повноцінний виріб. Ми вже його зв'язали, пофотографували, записали інструкцію, так, і він от вийшов, на вашу думку, прям ну, ідеальним. Просто ні до чого ніяк придратись, і якщо це дійсно так, то ви вже можете переходити до наступного етапу це саме створення. Файлу. Якщо ви не впевнені в певному там етапі, який ви пров'язали, чи ви пропустили щось у своїх записах, так якийсь рядок не дописали, чи ви забули, що ви мали написати, чи ви від ну якось відволіклись, буває таке дійсно, то варто все-таки спробувати зв'язати ще один виріб вже по вашому опису. Лише дивлячись на ваш опис, ви знову в'яжете ще один такий виріб. Взагалі, є ще така методика, коли наймають тестувальників, так, і їм надається безкоштовний опис до певного виробу. Так, і вони тестують цей опис і потім публікують. Там надсилають вам фотографії своїх виробів, і ви вже дивитесь, чи вийшло у них, вони діляться своїм досвідом, чи сподобалось їм, чи легко, чи взагалі зрозумілий опис вийшов. так? Тобто є ще й така практика, коли використовують людей, ну не використовують людей, коли надають їм доступ до опису і вони тестують ваш майстер-клас. Переходимо до. Створення самого файлу до оформлення файлу, починаємо з титульної сторінки. Титульна сторінка це взагалі не те, щоб основне, просто на це будуть звертати в першу чергу люди свою увагу, ваші покупці. Зазвичай, коли публікують майстер-клас, виставляють його на продаж, так, то хоча б титульну сторінку вашого файлу вставляють у фото. До товару, а щоб покупець вже більш-менш зрозумів для себе, наскільки якісним є оформлення, наскільки якісним є фото. Так? І він вже собі може так уявити, наскільки це дійсно хороший майстер-клас, і навіть титульна ось ця ваша фотографія може вплинути на рішення покупця, так? купувати йому майстер-клас чи не купувати. От, тому дуже важливо вибрати дійсно підходящу, підходящу картинку, шаблон для титульного слайду. Я обирала шаблони в Канві і. Просто потім під себе переробила титульний слайд. Так, ви можете теж знайти будь-який інший шаблон, де можна вставити фотографію і підписати назву вашого майстер-класу. Або ви можете створити цей шаблон самі. Так як ви бачите все, от так самі і робите. Головне, щоб була якісна фотографія, розбірливий текст і такі нейтральні кольори, щоб це все. Гармонійно так поєднувалась. До речі, в Canva є функція, вона вам пропонує кольори, які є у вас на фото. Тобто, ви можете поєднати якось. З тим, що у вас є на фото, поєднати з текстом, і це все буде дійсно класно виглядати. Все-таки, на мою думку, майстер-класи повинні бути подібними за своєю структурою, так, за своїм оформленням. Адже таким чином покупець е, зможе краще запам'ятати вас як автора, вас як майстра, який займається створенням таких. Гарненьких майстер-класів. Наступний етап це написання переліку матеріалів та інструментів, які ви використовували під час в'язання свого виробу. Обов'язково потрібно вказувати номер гачка, спиць, пряжу, яку ви використовували, тому що. А, Людина, яка от купує ваш майстер-клас, можливо, от вона хоче зв'язати саме те, що вийшло у вас, саме з таких же кольорів, саме такий же виріб хочу отримати. І для цього їй потрібно знати, яку ви пряжу використовували. Звісно, деякі люди міняють кольори, міняють пряжу, розміри іграшки. Проте, я ж кажу, є і такі, яким от принципово треба цей самий виріб. Тому обов'язково вказуйте Виробника пряжі, колір точний інструменти це ножиці, наприклад, спиці, це гачок, також голки, якщо ви використовували, будь-які ниточки для шиття, чи то муліне, чи, наприклад, ви бісер використовували. Це все ви обов'язково вказуєте для того, щоб людина розуміла, які затрати матеріалів, їй очікувати. так? На що їй опиратись, і щоб не вийшло такого, що ви не вказали, або щось забули вказати, так? І людина вже дов'язала майже до кінця. І отут виявляється, що їй необхідна м, така внучка проволока для того, щоб каркас зробити там чи для іграшки, чи для чого-небудь. Але цього не було написано, вказано у матеріалах, так? І Ну, звісно, що в цей момент буде відчувати та людина, яка настільки часу витратила на Ну, Засмутиться, це я по собі знаю. Були в мене такі випадки, коли е, в мене, наприклад, не було деяких матеріалів, а їх навіть не вказали. Тому доводилось мені там чимось заміняти або йти е, шукати щось подібне. і... Да, бувають такі моменти, тому на це теж слід звертати увагу. Наступним кроком іде оформлення сторінки з абревіатурою. А, ви можете це писати на тій же сторінці, що й матеріали, залежить від вашого розміру тексту, від кількості фото. А, тобто, це вже ваш дизайнерський підхід. А, проте, абревіатуру писати обов'язково, тому що а, кожної людини. Своя абревіатура так хтось звик в'язати по-своєму і позначати певні значення, так по-своєму, тому обов'язково треба вказувати, що для вас значить. Субину, так, що це стовпчик без накиду, наприклад. Щоб людина, яка придбала ваш майстер-клас, вона розуміла, от що це таке, на що воно треба. Ось приклад мій, як я оформлюю абревіатуру. В мене все англійською мовою, тому що я продаю. Майстер-класи переважно за кордон. Особисто я часто користуюся абревіатурою, тому що і за кордоном, і ну у нас у нас є рідше купую майстер-класи, проте і закордонні там майстер-класи, то бувають такі моменти, що дійсно там не розберешся, що вони мали на увазі, то доводиться використовувати абревіатуру. Тому теж не забувайте про цей важливий пункт. Також я вказую розмір іграшки, щоб людина собі могла уявити, хоч приблизно, що вийде в результаті, так, якого розміру, а то, знаєте, деякі так фотографують іграшки, і здається, що вони такі прям величезні, але в результаті виходить щось таке малесеньке. Я знаю, що це залежить також від пряжі, але якщо ми. Ми говоримо про в'язання з однакової пряжі, так, яку використовував і автор, і людина, яка в'яже по майстер-класу, то може бути і розчарування, так, що іграшка вийшла меншого розміру. Ну, це вже знаєте таке, це вже можна придиратись, так. Проте краще вказати. Щоб потім не було претензій до вас, що от ви е, така плоха, ви нам не вказали тут розмір іграшки. Я думав, що цей пончик він буде отакий, а він вийшов отакий. Ну, я думаю, що бувають такі ситуації, тому я е, е, теж пишу, вказую розмір іграшки. Також в. Майстер-класі ви можете вказати про авторське право, що це от моя робота, я є автором, не розповсюджуйте нікому. Ну, знаєте, я таких майстер-класів дуже багато бачу і в телеграм-каналах, і вони всі злиті, і всім там, знаєте, до одного місця, що є там якісь попередження про авторське право, тому я взагалі цього не пишу. Взагалі, в цьому просто немає ніякого сенсу. Також можна додати щось від себе, як від автора, щось про себе, розповісти, хто ви, там, відколи почали в'язати, що саме в'яжете. Тобто є ще такий варіант, так розповісти щось про себе. Це як на звороті книжки, так? якась там коротесенька біографія про автора є. То ви теж можете після титульного слайду теж можете щось про себе написати. Тепер приступаємо до оформлення сторінок із процесом в'язання, саме з нашим описом. Я буду розповідати на прикладі полунички. Я завжди намагаюся на початок вставляти опис малесенькі деталі, тому що можливо, Потім потрібно буде їх ув'язувати, так? Це залежить від вашого виробу, звісно ж. Але краще зв'язати всі детальки, щоб потім не довелося зарано відрізати нитку, так? чи брати другий моточок пряжі. Тобто, щоб було максимально комфортно, зручно в'язати, то почнімо з таких малесеньких деталей, так? І я спочатку. Описую в'язання оченят, тому що я їх буду пізніше пришивати. І зазвичай я пришиваю всі такі детальки ще у незаповнену іграшку, тому що мені так зручніше заховати кінчики, нитки і лише потім наповнювати. Тому в'яжемо очки спочатку, обов'язково розписуємо з фотографіями зі всім. Потім я розписувала, як в'язати таку шевелюру, це листочки. У мене тут листочки різного розміру, обов'язково всі фотографії я вставляла. Ну і далі я вже в'язала ніжки, ручки, а потім лише починаємо розписувати про в'язання тільця. Тобто найбільше залишаємо на кінець. Покупець сам зможе розібратись, так, що краще йому в'язати, з чого починати. Проте, я думаю, що краще на початку описати якісь такі малесенькі детальки, основні, щоб потім в кінці вже можна було все зібрати суцільно. Ось я вам вставляю приклад, як я оформлювала всередині майстер-класу таку сторіночку. Це вже, звісно, передостання, чи якась там майже остання сторінка, і тут в мене Ось такі фото, вже вони без фона навіть. Тобто тут я вирішила відрізати фон, і мені здається, що так навіть краще вийшло. І я це все оформлю на білому фоні, тому що на білому фоні це якось так. Можливо, хтось скаже, що це нудно, проте, на мою думку, це мінімалістично і це більш зрозуміло, адже легше сприймати текст. Ти звертаєш увагу на фото а, і нічого між собою не перекривається, не перебивається, тобто. Легко зрозуміти, що ви в'яжете, так легко якось просто орієнтуватись навіть по цьому файлу. Ну і також не забуваємо про останню сторіночку нашого документа. Я зазвичай туди завантажую фотографію виробу, тільки вже трішки іншу, ну, з іншого ракурсу там, чи, можливо, якась інша опора. Обстановка, скажімо так. Ну і дякую за те, що придбала мій майстер-клас. І я рекомендую подивитись мої інші майстер-класи, можливо, теж захоче людина їх придбати. А також ви можете залишити свої посилання там на будь-які соціальні мережі або на свій магазин. Ну, це таке вже можете додавати все, що вам хочеться. Ну і можете додати більше фото. Це вже знаєте, кому як більше подобається, я ж кажу. Я розповіла тільки такі основи, як оформлюю е, свої pdf майстер класи я і є попит у мене на ці майстер класи Я сподіваюся, що по цьому я максимально зрозуміло все пояснила, якщо вам потрібно саме. Майстер-клас по роботі з Канвою, то я думаю, що на Ютубі є багато відео, де показують, як там потрібно працювати. Хоча там абсолютно нічого складного немає. Це не фотошоп, це не будь-яка інша складна програма. Ваще монтувати відео на Ютуб, насправді, так і є. Ось вам тут ще прикріплюю декілька фото майстер-класу, які я знайшла в телеграм-каналах. і... Як ви думаєте, що тут не так? У вас є час написати свою думку у коментарях, тому що, ну, я думаю, це зразу, знаєте, так, кидається в очі, тому що, ну зразу, знову ж таки, зровий аналізатор в шоці. Він такий думає, Боже, що так все яскраво. Ну, і в чому ж тут проблема, так? Я думаю, ви бачите, що тут. Особливо на перших фото, перших слайдах, текст дуже зливається з фоном. Тобто, це дуже важко прочитати. І в мене реально прямо вже болять очі. Я поки прочитала текст, в мене вже очі туди-сюди, і це реально важко сприймати. Я сподіваюся, що ви на цьому прикладі зрозуміли, що все-таки краще використовувати якісь. Однотонний фон, так, якогось певного кольору, щоб ось ці літери вони не зливались з цим фоном. Бо це реально дуже важко а, сприймати. І ще коли а, всюди а, посилання на свій інстаграм чи на що це, то це теж дуже сильно збиває. І це виглядає ну, не дуже гарно, якщо чесно. А, тому обов'язково. Звертайте увагу на оформлення і на читабельність вашого тексту, вашого майстер-класу. Якщо ви хочете якось тематично оформити, так, наприклад, у вас там, чи як на цьому прикладі, так, якийсь сніжний такий зимовий виріб, зимова тема, то ви можете додати будь-які чи стікери, чи якісь такі тематичні фото, але не робіть це саме фоном. Так, або робіть його ледь прозорим чи ледь видимим. Є багато сучасних методів оформлення, не лише майстер-класів. Тобто цьому треба вчитись. Це приходить з досвідом. Варто експериментувати, шукати якийсь свій певний стиль в цьому плані, так, і обов'язково прислуховуйтесь до. Адекватної, обґрунтованої, аргументованої думки людей, які от спробували пов'язати за допомогою вашого майстер-класу, і обов'язково звертайте на це увагу. Ось вам показую приклад такого майстер-класу українською мовою. Він є безкоштовним. Майстер-клас на черепашку і подивіться оформлення. От дійсно, це безкоштовний майстер-клас. Попередній це платний майстер-клас. Подивіться на цей. Цей безкоштовний, але от скажіть, що він оформлений краще. Дійсно, вже приємно дивитись просто навіть на ці фотографії. Я не кажу про фотографії, які вставлені в сам майстер-клас, тому що деякі фотографії я б змінила, якщо чесно, проте. Сам фон і саме оформлення, воно дійсно якісне. І мені воно подобається. Мені такий стиль імпонує. Тобто тут нічого зайвого немає, тут мінімалізм, але водночас. І незвичайний там білий фон, наприклад, як я роблю, хоча мені подобається білий фон, все виглядає так якось гармонійно, і по кольорах воно все поєднується дуже класно. Тому це так, знаєте, два такі приклади. Перший як робити не треба, а другий, як робити не те, що треба, просто це хороший приклад. Для початківців особливо для того, аби розуміти. Та, в принципі, я думаю, кожна людина, особливо та, яка в'яже по майстер-класам, для себе вже сама зрозуміла, так, який краще стиль використовувати, який текст більш читабельний, так, які кольори гарно поєднуються між собою. Останній приклад того, як робити, не варто, виглядає таким чином. Я думаю, тут. Відразу зрозуміло, так, в чому тут саме помилка, і це знову ж таки фон. Під час в'язання це буде важкувато. Так? Тобто ви бачите, наскільки тут яскравий фон, і наскільки тут малесенький текст, що ну, це не дуже зручно. І ось ще подивіться на такі фотографії, саме з фото -виробу, так, в процесі. Я не знаю, в мене чуть очі не випали, якщо чесно. Дуже яскраво все виглядає, дуже яскравий плед, чи це я не знаю, навіщо підібрали тканину. Просто і ще й фон такий яскравий. Якщо вам хочеться чогось яскравого додати, то ви виберіть, або ви додаєте яскравий фон, і то це повинно бути ну, от в міру, так, яскравий, або ви додаєте щось яскраве на фото. А, тому що і яскравий фон, і яскраві фото виробу, це вже отак, Це вже буде too much, це вже забагато. А, тому це такий ще один приклад, як робити не варто. Тепер давайте поговоримо, де і як продавати свої майстер-класи. Ви можете продавати, в принципі, майстер-класи будь-де. Це залежить від того, яка у вас цільова аудиторія, так? Чи зарубіжні це люди, чи це все-таки ви хочете в Україні продавати? Тобто ви тут вже опираєтесь на це і потім вирішуєте. Якщо за кордон, то я раджу, є такий сайт Ravelry, Там продаються майстер-класи, описи. Хоча. Особисто в мене там ніхто не купував. Я думаю, там переважно сидять самі майстрині, так, автори цих майстер-класів, і вони передивлюються, так щось лайкають, можливо, щось хочуть зв'язати. Проте, скільки разів мої вироби додавали в обране, так, там є така вкладка. Проте ніхто не купував. То людям подобається результат, але от вони е, не, не купують. Але через деякий час я знайшла зарубіжний е, ну ще одну таку зарубіжну платформу, е, називається Love Crafts. Е, і там я вже опублікувала е, ці свої майстер-класи, е, не дивлячись на те, що там є безкоштовні майстер-класи, тобто там є взагалі окрема вкладка безкоштовні майстер-класи, і там їх ну, дуже багато. Ну просто на будь-який смак можна знайти собі щось безкоштовне. Проте саме на цьому сайті, на цій платформі, в мене почали купувати мої майстер-класи. І я була в шоці. Проте тут проблемка вже в іншому. Я не можу виводити кошти з цієї платформи. Тобто, моя, мої майстер-класи продаються, але я не можу повернути точні ж отримати зароблені гроші. Це все через те, що в нас в Україні пейпол. Трішки відрізняється. Так, в нас немає функції отримувати від бізнесу до людини переказ. І через це е, я досі шукаю людину, яка мені б змогла з цим допомогти. Звісно, я б хотіла продавати свої майстер-класи на Etsy. Я думаю, ну от, практично всі з вас точно чули про цю платформу. Можливо, хтось з вас і продає на цій платформі, але м, я. Дуже хотіла продавати свої вироби, але я не можу там зареєструватись, тому що в нас відсутня знову ж таки платіжна система Etsy Payments, і тому я не можу просто туди навіть зареєструватися як продавець і е, отримувати за це. Гроші. Щодо українських майстер-класів, якщо ви хочете продавати майстер-класи саме в Україні, я знаю, що багато майстрів ну, є блогерами так, в Інстаграмі, на Ютубі, і вони виставляють анонси виходу там, чергового майстер-класу, і покупці вже роблять навіть предзамовлення і потім отримують майстер-класи або купують особисто там. Через повідомлення в Інстаграмі, Телеграмі. Якщо ж говорити про такі платформи, то я пробувала продавати через OLX, через ProM, але там взагалі навіть попиту немає, там навіть ніхто цього не шукає. Ну і єдине, що в нас є така українська теж платформа, проте я, на жаль, забула, як вона називається, я вже давно не заходила. Щось по типу ярмарки майстрів. Можливо, воно і називається, але я вже не пам'ятаю. Посилання на ці платформи я залишу в описі. На ті, що я назвала там, де можна дійсно виставити якісь свої творчі вироби на продаж, то посилання на ці всі платформи я залишу в описі. Щодо попиту, я хочу лише сказати те, що потрібно створювати дійсно унікальні вироби, яких немає ніде, немає ні схожих, тому що, наприклад, з цієї бджілки, так. Дуже багато майстер-класів безкоштовних є на Пінтересті. Хоча, звісно, саме такого майстер-класу немає, тому що, ну я в'язала її сама, так? І, типу, в будь-якому випадку там щось відрізняється. От, але схожі майстер-класи є. Що ж казати про Барі? Це мій найпопулярніший майстер-клас, так? Я не здивована, тому що. Таку іграшку в'язану я ніде не бачила. Я розумію, що це дійсно унікальна робота, і такої, е, такого майстер-класу немає ніде. Можливо, хтось вже і зв'язав там і щось подібне, але, знову ж таки, це суто авторська робота, і вона дійсно є унікальною. І тому я думаю, що саме через це більший попит на цю полуничку йде. І, можливо, якби я зробила майстер-клас українською, то і в нас би його купували. Ваш виріб повинен бути унікальним, повинен бути цікавим, не надто таким, знаєте, складним, незрозумілим, тому що якщо людина не зрозуміє, що це таке на фото, так, то вона ну, навряд чи захоче придбати майстер-клас. Я сподіваюся, що пояснила все. Доступною мовою, я сподіваюся, що ви для себе все-таки щось відклали, так? Що це відео було для вас корисним? адже я намагалась все потрошку так знаєте, зібрати в кубку, намагалась. Доступніше пояснити, і я сподіваюся, що нічого не пропустила. Якщо у вас все-таки виникли якісь питання, то обов'язково пишіть в коментарях або в Телеграм. Я посилання залишаю на всі свої соцмережі в описі під цим відео. Тому задавайте свої питання. Якщо хочете якесь ще більш детальне відео стосовно цієї теми, так, то теж обов'язково пишіть в коментарях. І я постараюсь для вас засняти щось по цьому. Можливо, якщо вам все-таки не зрозуміло, як працювати в Канві, ви спробували, у вас не виходить, теж обов'язково напишіть. Я все-таки спробую якось організувати і зняти для вас відео саме по роботі з цією програмою. Хоча це трошки не по темі каналу буде, але хоч якісь коротенькі відео я можу вам зробити або пошукати найбільш доступне на Ютубі чи щось таке. Я сподіваюся, що вам це відео допомогло, і вам було приємно та цікаво його дивитись, мене слухати. От, я поділилася своїм таким невеличким досвідом, дала вам свої поради і сподіваюся, що вони вам допоможуть і у вас все вийде. Дякую всім за перегляд! Буду вдячна за підтримку каналу, за підписку, за вподобайку та коментар. З вами була Дарина. До скорих зустрічей в наступних відео. Усім пока-пока!